Чуть-чуть ближе, подожди. Доброго дня, доброго дня. Я фотографировать надо, я не могу. Как-то проходить можно? Или сегодня у нас закрыто? Так разрешите пройти? На доручение премьер-министра проводится работа по разъяснению, информационно-разъяснительной работы 20 по 31 січня по поводу легалізації. У вас є всі документи легалізовані, сплачуєте податки, тому що хочеться сказати, що зараз відповідальність за неоформленого працівника – це 30 мінімальних заробітних плат. На сьогодні це складає 141 тисяч 690 гривень.